проекту WWFC. Це турнір Всесвітньої ліги змішаних єдиноборств WWFC, котрий відбирає спортсменів, котрі досягли щось на аматорському рингу, відбирає спортсменів в еліту. Всього таких турнірів відбудеться 9 до кінця року, і ви маєте честь спостерігати перший з них. З вами в студії коментатор Володимир Кравчук, любителі змішаних єдиноборств. Сподіваюсь, ви насолоджуватимесь цим вечором разом зі мною. І отже, перший бій, як ви бачите, вже розпочався. І спортсмени, недовго думаючи, розвинули бій до боротьби у партері. Пробує представник горішніх планів Іван Зябенко взяти на гільотину свого суперника із Кам'янського, Дмитра Мельничука. Проте йому не вдалося, він витягує голову і далі просто блокує дії зверху в партері Дмитра. Іван Зябенко витрачає багато сил, проте начебто йому вдається переламати ситуацію. Ні, знову з позиції знизу він побував вже зверху, опинився знову знизу і пробує провести. Йому вдається провести прийом. На жаль, спиною до оператора був Іван Зябенко. Тобто не Іван Зябенко, а той, хто програв, Дмитро Мельничук. І не було зрозуміло, що дами і господа, на второй минуті 47 прийом на руку. Первого раунда. Треугольника. Победа в этом поединке лежал Иван Зябенко. Як ми чули, ведучий зачитав вердикт рефері, що це був трикутник,